мешканців багатоповерхівок попередили про важку зиму. Що про це думають дніпряни? Спекотна погода шкодить не тільки людям, а й тваринам. Як уберегти чотирилапих, розкажемо згодом. 19 серпня – Всесвітній день фотографії. Про прихильників мистецтва у Дніпрі дивіться далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Організували сімейний бізнес та не врахували, що за це саджають до в'язниці. На Дніпропетровщині судитимуть службовця ЗСУ та його сина. За даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону, зловмисники організували незаконне переправлення знайомого до Молдови. Спочатку той вагався, та підозрювані переконували його, мовляв, раніше вже таке робили. За допомогу чоловіки попросили майже 7 тисяч доларів. Під час передачі грошей їх і затримали. Знищив понад 78 гектарів. За добу на Дніпропетровщині надзвичайники ліквідували 72 пожежі в екосистемах. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Там кажуть, загасили 61 займання сухостою, ще 8 сміття та 3 сільгоспугіддя. Рятувальники нагадують про необхідність дотримуватись правил безпеки на природі. За температури мінус 10 градусів протягом кількох тижнів виживання в багатоквартирному будинку буде під великим питанням. Я цитую слова голови Союзу споживачів комунальних послуг. Олег Пупенко впевнений, взимку люди можуть залишитися не тільки без світла, а ще й без води та опалення. Що про це думають дніпряни і чи готове наше місто до холодів? Деталі дивіться у сюжеті Вікторії Горохової. Літо. На вулиці плюс 35 градусів. Живемо у спеку та за графіками відключення світла. А що буде взимку, коли температура сягне мінус 10? Фахівці кажуть, виживання у квартирі буде під питанням. Чи готові до цього дніпряни – запитаємо. Спальний мішок під пахву, валянки на ноги і шапку в ушанку. І чекатимемо, коли настане літо. Теплими речами, звісно, запасаємося, і водичкою запасаємося, з часом стоїть, понатачували, щоб було. Понімаємо, ми все понімаємо і сочувствуємо. Нашим ребятам там нелегко. Водою можна запастись. А як теплом? Навіть якщо буде відключення світла, навіть якщо накопичувач купиш, ти ж не можеш ним скористатися? Тут без варіантів. Ось, у нас із маленькими дітьми і дуже багато. Ну, я не знаю, як без цього. Не знаю, як обійтися без опалення, води та світла у квартирі і Анна. Дівчина мешкає в оселі на 7-му поверсі. Каже, є газова плита, тож може розігрівати їжу під час відключення світла. Але в приміщенні спека, як і на вулиці, плюс 30 градусів. Взимку це як треба буде? Як на вулиці походив, так додому прийшов і так і сидіти? Ну, я не знаю, це не діло, звісно, буде. Анна додає, прочитала новину, що багатоквартирні будинки можуть взимку залишитися не тільки без світла, а ще й без води та опалення. Таку інформацію днями повідомив голова Союзу споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Дівчина ділиться. Це взагалі, типу, нонсенс. Я не розумію, як, типу, взагалі люди будуть виживати. Помитися, ладно, я вже звикла митися з ліхтариком, то навіть романтика така. От. Ну, з приводу того, що і як це вирішувати, ну, це все нам треба до міської ради звертатися, і ну, щоб вони хоч якось нам, не знаю, повертали життя. У міськраді кажуть, вже готуються до опалювального сезону. Фахівці наголошують, встановили понад 80 генераторів в котельнях. Решту – понад сотню – планують влаштувати до початку холодів. Заспокоюють, це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж під час довготривалих відключень світла взимку. Від запланованого, дето при тих умовах, ви самі розумієте, це й тривоги, це і все є, і кошти, як розумію, це я не скажу, де-то вже більше 60%. Я скажу, що це навіть маловато для по-нормальному. Вже в цей період це повинно виходити вже до 70 повинні. Ну, самі розумієте, що так, і так, слава Богу, як воно виконується.
До холодів готується і вся Дніпропетровщина, наголошує заступник начальника обласної військової адміністрації. І підкреслює, виконано понад 50% робіт. Розуміючи підступність ворога, заздалегідь стартували з підготовкою до опалювального сезону на Дніпропетровщині. Перевіряємо житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Фахівці ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, комунікації змінюють. Тим часом експерти з енергетики запевняють, вимкнення світла триватимуть і надалі. Проте підкреслюють, опалювальний сезон ситуацію не погіршить. Вікторія Горохова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі електротранспорт і метро готують до роботи взимку. Про це повідомляють у мерії. Там кажуть, у 9 тягових підстанціях встановили спеціальні шафи. Вони дозволяють віддалено моніторити живлення і швидше відновити рух транспорту у разі відключення електроенергії. Підстанція, вона є одною з вузлових, звісно, багато навантаження йде на неї. І таким чином ми розуміємо потребу постійно бачити стан живлення на підстанції і моніторити її роботу. Зокрема, для цього на цій підстанції було встановлено шафу власних потреб з акумуляторними блоками. Підготовчі роботи ведуться і у Дніпровському метрополітені. У теплопунктах підприємства перед осінньо-зимовим періодом виконують промивку, випробування під тиском та перевірку пристроїв, а ще очищення фільтрів, ревізію трубопроводів та регістрів. Поставили там 3 нових електричних котла, які керуються датчиками зовнішньої температури. Тобі ж ми можемо спокійно регулювати в автоматичному режимі температуру в цехах, що покращує працездатність людей, тому що складаються більш сприятливі умови для нормальної роботи колективів. Тепловий удар може вбити 4 лапих. У цьому впевнені ветеринари. Тому далі у сюжеті я розкажу, як уберегти свого улюбленця від палкого сонця, як допомогти безхатнім тваринам, а ще покажу лайфхаки від дніпрян. Дивіться. На вулиці за 30 градусів Цельсія. Дніпряни охолоджуються напоями, вентиляторами, кондиціонерами. Бо ж спекотно. У той час наші улюбленці також ледь переносять високі температури. Сіня, ти чого? Саме тому, аби у тварини не було перегріву, дніпряни рятують своїх пухнастих від спеки. От, наприклад, кіт Сінька. А так любить, щоб його попшикали, він потім отак от вмивається, йому трішки легше стає, так? Ще хочеш? Ось, о, красунчик. А це вже кролик Біллі. Його улюблене місце – холодильник. А ось так реагує на спеку мій кролик Біллі. Тільки чує, що відчиняється холодильник, одразу до нього біжить, заскакує і сидить. Рятують від спеки і собак, роблять для них так званий басейн, а ще охолоджують змоченими рушниками. Що ти, ганюня? Мережею також ширяться меми про тварину спеку. Ось, наприклад, кіт, у якого підвищився тиск. Натомість підвищений тиск або ж температура у тварин – це не жарти, наголошують експерти. Бо ж це може свідчити про сонячний удар, коли пухнасті багато часу проводять під променями. Або ж найпоширеніший – тепловий, коли чотирилапі у замкнутому приміщенні, де немає тіні та кисню. Шанс їх вижити після теплового удара дуже малий. І тут не треба займатися самодіяльністю. Все, що треба зробити, це швидко в тінь, в воду і зразу до лікаря при можливості. Тому що вивести тварину з теплового удару дуже-дуже важко. Я б дав би 5% ті, хто виживають після сильного перегріву. Та аби не довести улюбленця до загибелі, варто дотримуватися таких правил. У спеку гуляти тільки вранці та ввечері. Якщо ж доводиться виходити вдень, вдягайте на лапки пухнастих капці, аби не обпалити від гарячого асфальту. Забезпечити достатню кількість води. На прогулянку носити поїлки.
Не зачиняти тварин в машинах та не залишати на відкритому сонці. Особливо собак, бо вони найбільш схильні до сонячних і теплових ударів. Змочувати тварин водою кімнатної температури мокрим рушником. А що ж стосовно безхатніх тварин? Головний лікар однієї з ветклінік Дніпра каже, пухнасті, які живуть на вулиці, вже пристосовані до різних погодних умов. Тому для них ймовірність теплових ударів майже неможлива. Вона собі просто розвернеться, піде десь до річки, наприклад, як у нас, або в тінь, або знайде собі місце, вона точно знає, де їй заховатися. Але, наприклад, якщо ви бачите, на сонці лежить тварина, важко дихає, сама не може передвигатися, то можна цю таку тварину, якщо це можливо, якщо вона не агресивна, передвинути десь в тінь на перший час і смочити водою кімнатної температури. Ну, і можна дати попити, ще так. Так, звісно, доступ до води треба так. Та допомагати безхатнім тваринам варто не лише тоді, коли їм погано, наголошують фахівці. Кожен може поставити тарілку з водою біля будинку, магазину чи ресторану. Так пухнастим легше буде вижити. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Кохання попри війну. Цьогоріч Дніпропетровщина стала лідером за кількістю укладених шлюбів. Про це повідомляють у Південному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції. За їхніми даними, в нашій області зареєстрували майже 7800 родин. Це найбільші показники по країні. На другому місці у рейтингу Одещина, там майже 5000. І на третьому – Миколаївщина, де побралися майже 2500 пар. Лови момент. 19 серпня – Всесвітній день фотографії. Світлини, які зупиняють мить, сьогодні роблять і професіонали, і аматори. Знімки супроводжують чи не усі сфери нашого повсякденного життя. І неважливо, якою технікою зроблене фото, якщо воно дає привід для захоплення, автор мету досяг. Про прихильників цього виду мистецтва у наступному сюжеті. Людина – найцікавіше, що є на планеті, впевнений фотограф Ігор Співак. Майстер полюбляє робити світлини на вулиці, вихопити образ із натовпу, природній, з емоцією. Інколи несподіваний, як для самої людини, так і для автора фото. У мене є гарна оптика, але вона професійна, і коли я виходжу з нею на зйомку, то всі, геть всі кругом бачать, що я фотограф і що я їх знімаю. Тому я купив собі маленьку чорненьку лінзу, яка стріляє далеко. Таке я ще одягаю ролики і виїжджаю там, і мене люди не бачать. Ігор Співак – професійний фотограф. Улюблений жанр – портрет. Портрет – взагалі моя давня улюблена тема. От портрет – це те, що я люблю і просуваю як окреме мистецтво. Десь в 1988 році я кинув робити будь-що, крім фотографії. Тому я фотограф старої формації і працюю фотографом все життя. Бійці, родини захисників, волонтери. Війна увійшла у життя зі своїми світлинами. Ігор Співак відомий у Дніпрі багатьма волонтерськими проєктами. Фотографія, вона потрібна людям тоді, коли все гаразд навкруги. А як почалась війна, то та фотографія вже нікому не потрібна була. І взагалі-то світ змінився настільки, що я знайшов для себе можливим прийняти участь в благодійних акціях. А на цих світлинах природа в усіх її проявах. Автор Едуард Світличний – лікар із 25-річним стажем. Врятував тисячі життів, захоплюється фотографією зі студентських років. Це була лівка, це була темна кімната, це була проявка, фіксаж, глянцевата. Після того вже робили велику кількість фотографій, роздавали друзям, робили фотографії для кафедр, там, де ми навчалися. І це стало таким дуже цікавим часом, який можна було провести. Ось цю світлину Едуард зробив на роботі у ті хвилини, коли переходив із корпуса в корпус. Розповідає, з повномасштабним вторгненням роботи для нього, як для лікаря, стало більше. Тому для фотографування обирає будь-які вільні хвилини. На його знімках природа. Світлини робить на айфон. Враховуючи, що я постійно працюю як лікар з людьми, то краще природа, то, що відбувається навколо. А людей я не дуже люблю фотографувати, але, в принципі, безумовно, своїх друзів, свою сім'ю
я фотографую. Свої пейзажі, які відібрали для місцевої фотовиставки, робив по дорозі на роботу. Я живу за містом, тому я їду зранку. Я бачу на світанку сонце, яке забарвлюється золотим, рожевим, тому я встигаю зробити зранку знімки. За словами Едуарда Світличного, якби не поступив в медичний інститут, став би фотографом. Тішиться, коли роботи розходяться по друзям і знайомим. Фотографія – це мистецтво миті, а мить триває дуже швидко. Тому, якщо ми встигаємо відкрити наш фотоапарат і сфотографувати те, що нам подобається, цю мить ми можемо зберегти і поділитися з нашими друзями, колегами, ну і іншими, кому це подобається. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». В «Укрпошті» презентували нові марки, присвячені Олімпійським іграм 2024 у Парижі. На тавро зображений символ столиці Франції – Ейфелева вежа. На змаганнях Україну представить майже сотня атлетів у більш ніж 20 видах спорту. Зокрема, у турнірі візьмуть участь 14 спортсменів з Дніпропетровщини. Мода чи здоров'я? Люди завжди піклувалися про зовнішню красу. У залежності від уподобань масово змінювали власну вагу. Війни, захоплення кумирами, які тільки чинники не впливали на загальні тенденції. А яка ж нині мода на вагу і чи нормально це прагнути кардинально позбавитися кілограмів? Докладніше в наступному сюжеті. У гонитві за модною вагою можна отримати розлади харчової поведінки, депресію та загострення хронічних хвороб, застерігає психологиня Ніна Козар. Експертка каже, деякі пацієнтки знецінюють себе, порівнюючи з гарною картинкою в інтернеті. У мене були в практиці дівчата, які, маючи нормальний індекс тіла, виглядаючи прекрасно, порівнювали себе із картинками соцмережах. І від цього була велика проблема, тому що вони, звичайно, в своїй уяві не дотягували до тих картинок. Мода на вагу не є чимось аномальним, вважає психологиня, адже людина – соціальна істота і їй властиве наслідування. Коли у соціумі з'являється панівна ідея, більшість починає її дотримуватися. Тут головне – не надавати цьому надмірного значення і не ставити для себе аж занадто високу планку, наголошує фахівчиня. А по-перше, знизити рівень цих надмірних наших очікувань від себе. По-друге, зрозуміти потреби свого тіла, свого розуму і своєї душі, ніколи їх не плутати між собою. Бо коли ми починаємо проблеми душі затикати через тіло, там тістечко чи ще щось, то тут ми і отримуємо це невідповідність. І третє – це працювати над відчуттям своєї цінності. Мода на вагу – явище не нове. Разом із епохами змінювався зовнішній вигляд чоловіків і жінок. Людство то худло, то товстішало. У залежності від соціально-політичних ситуацій, зауважують фахівці. Якщо та чи інша перша особа, перша леді там, чи королева, чи, можливо, фаворитка короля, мала певні особливості фігури, то ці особливості вони диктували, скажімо так, моду і іншим наближеним придворним дамам і далі у суспільство. Звичайно, є й класичні еталони краси, додає науковиця. Образ давніх греків – це вважається такий еталон, класична краса, як то кажуть. Це спортивна статура, як ми би її назвали, і у жінок, і чоловіків. За словами науковиці Вікторії Обух, давні римляни мали більш округлі форми, ніж греки. Це через зміну в системі харчування. До раціону додалися смаколики. Період середньовіччя, який позначився війнами та епідеміями, також вніс корективи на моду щодо ваги. Жінка мала бути дуже блідою, дуже худорлявою. Єдина така особливість – це досить великий живіт, і мав він нагадувати вагітність. Спеціально підкладали певні такі подушечки, да, для того, щоб імітувати ось такий досить великий живіт. Іншою мода на вагу була в епоху бароко. Жінки помітно погладшали. Але от талію намагалися зробити дуже тонкою. Знову ж таки, ми згадаємо Рубенса і його жінок на картинах, то це жінка такого досить пишної статури. Що стосується нинішньої моди на вагу серед чоловіків, то вона особливо не змінюється вже протягом багатьох віків. Вони мають бути спортивні та підтягнуті. Щодо дівчат і жінок, то нині в тренді худорляві, констатує лікарка-дієтологиня Яніна Дубовик. На сьогодні
мода, соціальні мережі культивують таку, знаєте, екстремальну худобу. Генетично процент таких худих дівчат дуже низький. Решта, вони не можуть носити розмір XS. Але оця мода, вона спонукає їх до пошуку дієт, різноманітних, нездорових дієт, до голодування, до виснажування себе спортом. Якою б мода не була, перш за все людина має дбати про гарне самопочуття, наголошують дієтологи. Здорову вагу визначають за допомогою індексу маси тіла, відсотка жирової тканини та спеціальних вагів. Є й простіший спосіб. Найпростіший, але дуже дієвий і дуже ефективний спосіб – це визначення окружності талії. Горизонтально заміряєте окружність талії. Вона має бути у чоловіків менше, ніж 94, у жінок менше, ніж 80 сантиметрів. Якщо ви вписуєтеся в ці параметри, ваша вага нормальна, здорова з медичної точки зору. За будь-яких модних тенденцій важливо сприймати і любити себе такими, якими ми є, зауважують фахівці. Головне – гарне самопочуття. І на самооцінку аж ніяк не має впливати, відповідаємо ми модним стандартам чи ні. Оксана Ващенко, Данила Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Справжній трофей. У Дніпрі на житломасиві «Перемога» з річки виловили сома вагою у 34 кілограми. Відео користувачі виклали у соцмережі. На кадрах видно, що рибину з води витягали одразу троє чоловіків. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!